Всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в селищі міського типу Іванків, на вулиці Струмковій 2, бувша Боженка. Вулиця асфальтована. Знаходиться недалеко від лісу, де літом дуже багато грибів і ягід. І зараз в цю пору багато хто розповідає, що навіть зараз є гриби в лісі. Значить, на наш огляд попав будинок. Будинок площею 50 квадратних метрів. На земельній ділянці близько 10 соток. На цій земельній ділянці розташовано декілька споруд типу літньої кухні та сараю. Є в дворі також колодязь глибиною більше 9 метрів. Вода знаходиться далеко. Це означає, що підтоплень тут немає. Город вироблений, дуже гарно родить. Також є сарай, де власники тримали різних курей, качок та іншу живність сільську. Почнемо свій огляд з літньої кухні. Значить, тут була пічка невеличка, ванна. Ну, тобто особливої цінності це місце не несе. Зараз підемо оглянемо будинок. До речі, зверніть увагу, серед в дворі існує кран, до нього подається вода, і ви зможете собі спокійно в літню жарку пору поливати весь ваш земельну ділянку для того, щоб врожай був доволі високий. А зараз ми оглянемо з вами будинок. Значить, вхід в веранду. Із веранди у нас є такий вхід в коморку, де можна зберігати припаси на зиму. Далі із веранди ми йдемо в кімнати. Верандочка, далі невеличка кухня, а далі котельня, яка сумісна з санвузлом. Так, будинок газифікований, опалюється як газовим котлом, так і може опалюватися, пічками, яких тут дві в кожній кімнаті. Ось, якщо ми переберемо стільчик, ми бачимо одну грубку, і друга грубка у нас знаходиться. Ось. До речі, грубка обладнана такою системою, де можна готувати їсти. До речі, це і допомогло власникам під час окупації пережити тяжкі дні. Значить, у нас в будинку дві кімнати, одна прохідна. Всі меблі, які ви бачите, залишаються в будинку, тобто сім'я, яка купить будинок, зможе вже з перших днів буквально проживати комфортно тут. Столи, стільчики, телевізор. І ще є одна непрохідна спальня. Теж ми бачимо батареї, які опалюються. До речі, зараз будинок опалюється, доволі тепло в будинку. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою. Стеля десь 1,50 м висота стелі. Ремонт радянський, хто має бажання собі з часом вдосконалить, але будинок в стані заходь і живи. А
кому стане в нагоді таке житло. Це, можливо, літнім людям, діти, які хочуть забрати батьків поближче до Києва. Це може бути невеличка сім'я з декількох осіб, де шукають переселенці, наприклад, або люди, які там переїхали в регіон, в наш київський регіон з інших міст. Тому доволі непогане для цього рішення. Притом обладнане всіма зручностями. Хто кого відлякує, що сільські хати не мають зручності, то в принципі це доволі якісний варіант для проживання. Хто хоче мати якесь господарство, мати якусь курку собі в городі, їсти свіженькі яйця, свою огородину, будь ласка, місце є, вирощуйте. Вся територія обгороджена, як ви бачите, сіткою. По словам власників, дуже високий урожай. На цьому земля має такий от темний відтінок, що дивно для супіщаників. І дуже великі врожаї картоплі там і всього. Давайте оглянемо, що у нас є місця, які для курок. Так, тут якесь у нас сіно зберігається. Тобто можна якусь курку тримати. Це у нас місце теж, де можна якусь животіношку, козу якусь або ще щось. Чи поросятку. Кому хто хоче цим займатися, то в принципі є де розмістити. Ну, є ще один сарайчик з двориком внутрішнім. Сусіди дуже дружні, допомагають одне одному. Багато це на що, в принципі, впливає. Від сусідів багато що залежить, тому люди дуже дружелюбні, дуже допомагають власникам, майбутнім власникам будуть допомагати. Ще хочу розказати про ліс, який знаходиться недалеко. Дуже багато дарів природи, і хто мріє про дачу, то це доволі непоганий варіант. До речі, тут недалеко проходить річка, де можете собі їздити на рибалку, ловити рибу. Теж, в принципі, 5 минут ходу. Так, як ми бачимо, будинок газифікований, є газ. До речі, недалеко від воріт у нас тут знаходиться каналізаційний колодець на 6 кругів. Раз в рік, раз в 2 роки машина приїжджає, викачує, в принципі, недалеко від паркану. Паркан доволі гарний такий, фасадний. Ворота, є заїзд для машини. Дерева, садок, можна збирати якісь груші по осені. У нас електрифікований будинок, лічильник, все працює. Також бачите комини для двох грубок, які ми бачили в приміщенні. Наразі в мене інформація по будинку все. До нових зустрічей. Інформацію можете знайти по ціні у мене в описі під відео. З вами був Василь Дмитрук. До нових зустрічей на нових об'єктах. Всім гарного дня!